Спецоперація «Опалювальний сезон». Усю минулу зиму окупанти атакували енергетичні об'єкти в Україні, намагаючись занурити нас у холод і темряву. Але ми встановлювали генератори, пункти незламності. Україна вистояла і майже півроку готувалася до нових холодів і нових провокацій з боку росіян, розуміючи, що цієї зими ворог піде тим самим шляхом терору та виснаження. В зоні особливої небезпеки прифронтові регіони. Наші захисники неба посилюють там системи ППО, комунальники та енергетики ремонтують пошкоджені тепломережі та підстанції. Мої колеги взялися з'ясувати, чи потеплішає цьогоріч у будинках українців, які живуть на відстані гарматного пострілу від фронту, і що там робитимуть у випадку нових ударів. Отже, географія. Харківщина, Дніпропетровщина, Запоріжжя. Аналізуємо готовність до зими. Нас обстріляли світлою, у нас не було. Свічки ще лежать з минулого року, павербанки завжди заряджені. Тому ми повинні готуватися до крайніх варіантів. Це має бути сонячна панель, і за всіма даними, її генерація електроенергії вистачить повністю на забезпечення водою. Як стати, бодай, трохи енергетично незалежними в умовах можливих обстрілів та блекаутів? Про це замислилися на деокупованих та прифронтових територіях. Бо тут добре знають, як воно – місяцями жити без електрики. Та й взагалі без будь-яких благ цивілізації. Харків, Салтівка, спальний район, що найбільше постраждав від ворожих обстрілів. Подекуди від житлових висоток залишилися хіба що бетонні коробки з дірками. Втім, тут і досі живуть люди, тисячі людей, які взимку потребуватимуть тепла. Електроопалення, конвектор. Якщо не буде світла? Ну, тоді утеплення. Одягом і теплий чай. Живемо в приватному секторі і заготовлюємо дрова. Так що тепла. Спеціально поставили пічку коли? Ну, звісно. Теплі поли були, а тепер приходиться, тому що світла нету і приходиться... Ну, на генератор це довго буде, тому дровами все тепло, хорошо. Та виживемо, оденемося теплей. Да. Саме головне, щоб солдати не замерзли, воїни наші. А ми, у нас і до сих пор не убили і не уб'ють, не дождуться. Але як обігріти їхні домівки, коли котельні та кілометри труб також пошкоджені ворожими ударами? Харківські комунальники знайшли вихід. Як самі кажуть, обрали тактику резервних ліній. Ще з березня почали прокладати альтернативну теплотрасу. Потребу в цій теплотрасі ми відчули, починаючи з минулого року, коли ми практично втратили можливість забезпечити північну Салтівку теплом. Раніше будинки на Салтівці обігрівала велика котельня. Тепер абсолютно новий підхід. Теплоносії зможуть подавати від невеличких котелень. Плюс ми на ці котельні ставимо електродизельні генератори, які дадуть нам можливість в блекаути підключити насосне обладнання, підключити автоматику котлів для запуску котелень. Модернізація котелень. Замість одного великого котла – кілька малих. Плюс 200 кілометрів нових теплотрас лише на Салтівці. І нові пластикові труби замість старих металевих у будинках. Цей район більш-менш не такий складний, як північний. Ремонти в підвалі проводимо. Жителів, звичайно, ще не дуже багато. Як з'являться, запускатимемо вже постійно. Не сидять, склавши руки, і в області звітують готовність до зими майже 100%. У Балаклійській громаді, що торік пережила окупацію, на випадок можливих блекаутів встановили сонячні панелі. Вони генеруватимуть електрику для насосів, що качають воду зі свердловини. У нас були генератори, але вартість видобутку води з генераторами – це шалена повністю. І ми визначили, що це має бути сонячна панель. І за всіма даними, її генерація електроенергії вистачить повністю на забезпечення водою. В Ізюмі на Харківщині – це одне з найбільш пошкоджених росіянами міст – встановили 10 модульних котелень. У минулому опалювальному сезоні завдяки зусиллям наших комунальників вдалося приєднати до опалення 92 будинки. Зараз завдяки цим котельням ми маємо можливість приєднати ще мінімум 21 житловий будинок. Можливо, навіть це буде 34. І того буде десь близько 55% від того, що опалювалось до початку бойових дій. У Кошугомській громаді прифронтового Запоріжжя люди запасаються дровами. Євген показує, чим торік обігрівав будинок. У пічку йшло все – і дрова, і старі меблі. Бо, каже, на сезон потрібно з десяток кубів деревини, а це суттєвий удар по сімейному бюджету.
Ось дивіться, якщо 10 кубів, то по 2,5 тисячі, 25 тисяч потрібно. Є там можливість, люди дзвонили, дерева теж не потрібні їм. Вони просили спиляти там. Дрова можете собі забрати. Допомогти мешканцям прифронтових територій з дровами обіцяє держава, а також міжнародні організації та волонтери. У Кошугумській громаді вже розвезли людям кілька тонн деревини. Вже видали 90 дворів, розвезли по 4 тонни брикетів. І по нашій громаді вони 250 дворів будуть закривати. В принципі, це та основна соціалка, яка потребує. Це ті, які за межами бідності знаходяться. Будинок Віри обігрівається лише газом. Після обстрілів його іноді не було. На цей випадок є електрообігрівач. Та головне, щоб хоча б світло не вимикали. Нас обстріляли, то там світу у нас не було, мабуть, дня два, а неділю не було у нас газу, тому що побиті були труби. В самому обласному центрі підготовка до опалювального сезону на фінішній прямій, запевняють тепловики. Комунальники проводять останні перевірки. Навіть у тих будинках, де системи в належному стані і все працює, проводяться профілактичні заходи. Це перевірка контрольно-вимірювальних приладів, термометрів, тонометрів, змащування рухомих частин. Ремонтники оновили трубопроводи, полагодили обладнання в котельнях. Деякі прилади ще торік вийшли з ладу через постійні відключення світла. Тому що вони вмикалися, ці міста виходили з ладу, це було потрібно відремонтувати. Ми їх влітку всі повністю відремонтували, і на зараз вже у нас 100% електрообладнання теж підготовлено до опалювального періоду. Тому ми повинні готуватися до крайніх варіантів. І сьогодні ми дійсно проговорили, які можуть бути ще додаткові механізми і варіанти щодо резервних підпитувань і все інше, там генератори і інші обладнання, які могли б в цей час працювати. На випадок відключень у місті працюватимуть пункти незламності. Для їхньої роботи є все необхідне – від чаю та ковдр до обігрівачів та буржуйок. На індивідуальні пункти незламності запоріжці намагаються перетворити й власні оселі. У нас є і обігрівачі, все це термобілизна, теплий одяг, навіть для того, щоб вдома перебувати. Тому все, нас ми готові. Свічки ще лежать з минулого року, павербанки завжди заряджені. У нас пройшло року, а так свічки, сірники, закатки зробили. З минулого року у нас утеплення стін, обігрівачі. І, в принципі, все. А ковдр ми набрали дуже багато. І всього такого. Найпотужніше альтернативне джерело електроенергії встановили у Дніпрі. Це газопоршнева установка. Вона спроможна виробляти 1500 мегаватт на годину. Вмонтовано нове ЧРП. Це газопровод. Газопровод подає газ на газопоршневу установку, яка заводиться автоматично і виробляє електроенергію. Електроенергія подається на ТП, яка змонтована рядом з газогенеруючою установкою. Звідти воно подається на сетєві насоси, які забезпечують роботу котлів, демососів, вентиляторів для подачі теплоносія на житлові будинки. У разі тривалих блекаутів установка зможе працювати автономно, без жодних обмежень, кажуть тепловики. Це дозволить безперебійно обігрівати 3 мікрорайони. Більше 60 житлових будинків, які багатоповерхівки, садики, медичні заклади, школи. І частично больниці 3, які у нас поліклініки. Це в общій сложності більше 20 об'єктів. Частину котелень оснастили генераторами. Котельня опалює житловий фонд, дитячі будинки, школи, і одну лікарню. Альтернативні джерела використовуватимуть лише за крайньої потреби, пояснюють тепловики. На нашому балансі понад 400 об'єктів теплопостачання – це і котельні, і ТРП. І година роботи генератора – це 100-200 літрів дизелю. Але треба розуміти, що в першу чергу вони розраховані для того, щоб допомагати нашій системі опалення, для того, щоб уникнути розмерзання.
Тобто вони розраховані для холодної пори року, тобто не під кожне там відключення. В цілому Дніпро майже готово до холодів. Залишилося оснастити котельні допоміжними джерелами. Деякі модернізували. Це дозволить працівникам котелень під час повітряних тривог перебувати в укриттях, а не біля обладнання. Це новий пальник, який повністю виключає людський фактор. Працює повністю, автоматично. Оператору потрібно лише включити його і все. На старих котлах, де нема такого пальника, це оператор робив вручну. І повністю все залежало від людського фактора. Комунальники прифронтових міст кажуть, врахували досвід минулорічної зими, готові до будь-яких провокацій з боку ворога і робитимуть усе, аби подолати будь-які виклики. Олена Медлюк, Світлана Шакера, Інна Гогой. Подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.